Пропонуємо сьогодні вкотре пірнути у море незвичного відеоконтенту. Сьогодні подивимось та дізнаємось, які ж будівлі є найвищими в світі. Отже, почнемо. Якщо ви затятий мандрівник і вас цікавлять незвичні та високі будівлі, то ви зобов'язані побувати в Тайвані і відвідати башню Тайбей. Ця споруда має висоту 509 метрів і до 2004 року вважалась найвищою в світі. Якщо ж вам пощастило відвідати Нью-Йорк, то вам обов'язково потрібно побачити Статую Свободи. Вона є найбільшою будівлею західної півкулі та найбільшою офісною будівлею світу. Її висота складає 541 метр. Годинникова Королівська башта, яка знаходиться у Саудівській Аравії, є найвищим готелем світу та одночасно будівлею з найвище розташованим годинником, а її висота становить 601 метр. Будівля, яка називається Шанхайська башта, знаходиться у китайському місті Шанхай. Була збудована 2014 року та має висоту аж цілих 632 метри. Говорячи на її верхівці, відчутно коливання будівлі від вітру. Бурдж-Халіфа – будівля, яка була збудована 2010 року в Дубаї. Вона є найбільш функціональною будівлею світу, а її висота, уявіть, становить 828 метрів, що є абсолютним рекордом усіх будівель світу.